як колишній міністр інфраструктури у липні 2014 року, що працюючи в уряді Арсенія Яценюка, підписував наказ номер 200, яким запроваджувалась реформа «Укрзалізниці», створення публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця», для того, щоб ця компанія розвивалась. Що ми бачимо, що було не зроблено за останній рік? Зірвано план по ремонту пасажирського складу. Зірвано план по наданню нашим зернотрейдерам можливості перевезти зерно до портів для того, щоб поповнити скарбничку і бюджет України. Вважаю, що рішення і думка пана Амеляна, що пан Бальчун повинен піти, воно правильне. Особисто я його підтримую в цьому, тому що я впевнений, що ми зможемо знайти гідного керівника «Укрзалізниці» в Україні, який буде виконувати свої обов'язки, а не займатися лише гастролями по світу. Нам вже гастролерів вистачає. Тому впевнений, що фракція «Народного фронту» підтримує таке позицію нашого міністра Володимира Омеляна з тим, щоб Бальчун повинен піти у відставку.